Всім здорово! Хочу сьогодні розказати вам про скрип дверей на Kangoo 2, Kangoo 3, Citan. Це жертви наших доріг. Коли я купив своє авто і воно тільки приїхало з Європи, взагалі двері не скріпіли, взагалі красота була, тишина. Поїздив я пару тисяч, може навіть трошки, там десь 5 тисяч кілометрів вже по Україні, і почали підскрипувати так чуть-чуть. І зараз я покажу рішення, які я знайшов. Вже рік я з цими рішеннями їжджу, і одразу же після свого автомобіля я покажу, як я це буду робити на автомобілю підписника. Приємного перегляду! Дивимося, перевіряємо. Опа, десь. Ага, йдемо. Тишина і спокійствие. Так що, ребята, антискрип за 40 гривень робить чудеса з вашими здвижними дверками. Все, ляпота. Все. І зараз ми приступимо до задніх дверок. Зараз теж покажу. От. Закриваємо, да? І починаємо гойдати так само дверкою і слухаємо. І дивимося. Так само зверху. І це ви їдете. Ну, це жертви наших доріг, одним словом. Зараз покажу, що тут можна вчудити, щоб цього не було. Не забудьте попіджимати оці от болтики. Всі. Оці. Вони буває послабляються. Оці всі. Оці. Так, далі беремо антискрип, вирізали потрібну довжину і клеїмо сюди. Знизу я ще нічого не зробив. От, слухаємо. Зверху вже зроблено. Ти що, даш? Все, звука нема. Фіналочка. Тут зробили. Все, водогойдаємо. І вона у нас не скрипить, дверка. От, тепер далі йдемо. Тепер тут ми зробили так
само уплотнитель, тут антискрип, так само і тут, і тут. І закриваємо. І от, беремо звідси, нема звуку, і звідси нема звуку. Все, тепер класно. Підписуйтесь на канал.